На виставку роботів приїхали близько півсотні дітей з дитбудинків. Тут на них чекали 9 вражаючих експонатів та цікава розповідь про кожного. Бамблбі переводиться з англійського «шмель». Ну і, відповідно, він має ось такий роботизований елемент насекомого в виде задніх крилишок з машини «Шевроле Кеймара». Усі роботи зроблені з металу вручну трьома харків'янами. Автори виставки разом з компанією Superdeal.com.ua влаштували благодійну акцію для дітей. Діти з захопленням роздивлялися та пробували на дотик трансформерів, а в кінці ще отримали подарунки. Подарки – мечі і елементи там такого небольшого, як маленького конструктора. Планується також акція ближе к Новому году, теж зв'язана буде з дітськими сиротами, але я думаю, це вже буде не два дома дітських, а буде намного більше. Але поки це все в планах, але я сподіваюся, що ближе к декабрю все буде вже реалізовано. Решта дніпропетровців завдяки порталу знижок Superdeal.com.ua може відвідати унікальну виставку роботів при Озерному з 50% знижкою. Для цього потрібно лише зареєструватися на сайті та вибрати потрібну акцію та зручний спосіб оплати. Вже понад 1 200 000 зареєстрованих на порталі Superdeal.com.ua українців користуються численними знижками на різні товари та послуги. Їх кількість постійно зростає. Дніпропетровське представництво компанії – одне з найбільших. На сьогодні більше 115 000 мешканців Дніпропетровська користуються різними акційними пропозиціями. Даємо можливість жителям городів України, наприклад, пойти в ресторан, полюбившийся їм, либо в который они хотели пойти с 50% скидкой, либо заплатить за какую-то услугу в салоне красоты всего лишь за треть ее цены. Даем им возможность не только сэкономить деньги, но и попробовать то, чего до этого они либо не имели возможности попробовать, либо просто не знали об этой возможности.